Слава Україні! Пане Голово Верховної Ради України, президія, пані та панове, шановні присутні, народні депутати України, українські воїни, український народе, відповідно до пункту 14 частини 1 статті 106 Конституції України, я вніс подання про призначення на посаду голови Служби безпеки України Малюка Василя Васильовича. Вважаю, що саме такі призначення відповідають сенсу і завданням цього періоду війни. Василь Малюк є бойовим офіцером, який з перших хвилин повномасштабного вторгнення став на захист держави України і абсолютно віддано, професійно виконує свою роботу. За час фактичного управління службою Василь Малюк довів, що Служба безпеки України може бути такою, якою її хоче бачити народ України. Служба безпеки України здійснює успішні і часто дійсно унікальні спеціальні операції. Деякі з цих операцій змінили картину війни на нашу користь. Колаборанти на окупованих територіях зрозуміли, що їм не втекти від правосуддя. І це також один із здобутків нашої Служби безпеки. Завдано вагомих ударів по внутрішньому ворогу, і це відображається, зокрема, у рішеннях Ради національної безпеки і оборони, які ухвалюються за матеріалами Служби безпеки України. Вдалося побудувати систему захисту України від ворожих спеціальних операцій та протидії російським спецслужбам. У цьому є вагома особиста заслуга Василя Малюка. Такий курс Служби безпеки маємо і будемо продовжувати. Також хочу особливо відзначити роль Служби безпеки України у поверненні наших воїнів з російського полону. Разом з нашою розвідкою, з Офісом Президента та усіма, хто задіяний в процесі звільнення наших героїв, Служба безпеки дає необхідні нашій державі, сім'ям героїв результати. Я дякую за це. Дякую кожному і кожній, за кожного і кожного, кого ми повертаємо додому з російської неволі. Враховуючи такі результати та пройдену Малюком перевірку повномасштабною війною, вважаю його призначення на посаду голови Служби безпеки України абсолютно правильним і виправданим. Я розраховую також, що Верховна Рада України сьогодні підтримає призначення на посаду міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, офіцера, який зарекомендував себе гідно у захисті нашої держави від ворога, та який має необхідні знання, має необхідний досвід, щоб максимально швидко очолити систему Міністерства внутрішніх справ України. Ще одне. Ми здійснюємо кадрові та інституційні кроки на різних рівнях у сфері оборони та безпеки, які здатні посилити позицію України. Щодо кожного такого кроку, кадрового чи інституційного, відбувається необхідне інформування на тому рівні, на якому ухвалюються рішення. І я дякую усім, хто підтримує державу, дякую усім, хто допомагає берегти нашу важливу єдність, яка є фундаментом сьогодні оборони України. Дякую всім, хто утримується від поширення будь-яких чуток або псевдоінформації, що можуть послабити зосередженість наших людей в роботі на головне, на перемогу України. Тільки допомагаючи нашій державі, тільки не даючи ворогу гратися з емоціями в суспільстві, і тільки роблячи все, щоб у наших воїнів було більше зброї, можемо забезпечити успіх
для нашої держави і забезпечимо. Слава усім нашим воїнам, слава українцям, українкам, хто в бою, і слава кожному і кожній, хто допомагає нашій державі. Слава Україні! Дякую.